Пошуки істини чи з'ясування політичних стосунків. У Кіцманській багатопрофільній лікарні пройшли обшуки. Що шукали правоохоронці та чому ситуація набуває політичного забарвлення? Подробиці дивіться у сюжеті моєї колеги. Нещодавно у Кіцманській багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування буковинські правоохоронці провели обшуки. За інформацією одного з чернівецьких сайтів, перевірка була спричинена закупівлею товарів та ліків за нібито завищеними цінами та зловживанням працівниками закладу службовим становищем під час дії військового стану. Ми звернулися за коментарем до керівництва лікарні, щоб напряму з'ясувати, що шукали в установі. Минулого тижня дійсно до нас завітали правоохоронці з ухвалою про те, що є необхідність перевірити закупівлю кондиціонерів, які проводилися у 2023 році. Ми спільно з правоохоронцями обійшли всі палати, обійшли всі ординаторські, перевірили кондиціонери, їхню наявність, їхню кількість, їхню потужність, надали всю документальну базу, яка супроводжувала тендерну документацію, для більш детального вивчення правоохоронними органами. Більше того, як розповів керівник лікарні, з початку цього року це вже четверта перевірка. Однак жодна з них не виявила грубих порушень з боку працівників медичного закладу. В цьому році це вже є четверта перевірка, і три попередні, які проводилися зовсім іншими інстанціями, жодного грубого порушення не виявили. Я розумію, що коли є наклепи, фейки, різні сигнали, правоохоронні органи повинні реагувати на них і дати правову оцінку даному питанню. Тому хочу ще раз нагадати те, що в даній ухвалі жодного слова про ліки, тим більше про закупівлю ліків за завищеними цінами, не йшлося. Це все є фейк. Володимир Хрюмюк наголосив, що заклад, який він очолює, не лише постійно працює над покращенням медичних послуг для пацієнтів, а й відкритий як для контролюючих органів, так і для громадськості та журналістів. Тому він висловив подив, що видання оприлюднило неперевірену та недостовірну інформацію. Зокрема, згідно програми медичних гарантій, ми забезпечуємо безкоштовно медикаментами, виробами медичного призначення, сучасною діагностикою, лікуванням. А фейкова стаття, яка вийшла, вона була направлена в першу чергу як інформаційна атака на мене, як на керівника, на моїх працівників, які працюють в закладі, для того, щоб заплямувати нашу честь, гідність та ділову репутацію. Відтак, аби в подальшому уникнути подібних непорозумінь та необґрунтованих звинувачень, керівник лікарні висловив готовність до обговорення усіх питань функціонування медзакладу. Готовий до діалогу та до конструктивної співпраці. Ми є відкрита лікарня, і якщо в когось виникають якісь зауваження, пропозиції, я запрошую до нас, підходьте, ми спільними зусиллями вирішимо любі питання. Анна Харабара, Василь Ставчанський, «Тема дня», ТВА.